Леонід Глібов. Коник-стрибунець. У степу в траві пахучий коник, вдатний молодець, і веселий, і співчий, і проборний стрибунець. Чи пшениченьку, чи вжито, досхочу розкошував, і цілісіньке і літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гурк, аж степ широкий, суне злючає зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь земляче, як це лихо перебудь. Опізнився неборяче, от казав земляк йому, хто кохав життя ледаче, не перелики тому. Як же світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, люби літочко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову Муравей йому сказав. Проспівав ти, літо Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі хопака!